13 травня в стінах спортивного корпусу ДДПУ відбувся матч за суперкубок Донецької області з футзалу. На цей раз за звання найкращих змагались дівчата. До вирішальної гри дійшли команди «Багіра» з міста Лиман та «Слов'янська Альфа» ДДПУ. Із рахунком 9-4 перемогу здобули дівчата з Лиману. Це був якби завершаючий турнір спортивного сезону 2016-2017 років. Мы победили, ну, благодаря девочкам, конечно. Спасибо, умнички, я их поздравляю. Юлія Міділяєва – граючий тренер команди «Альфа». Продовжує справу дідуся, відомого дитячого тренера Юрія Морозова, який пішов в життя у 2014-му. У свій час його дівчача команда «Салют» ставала неодноразовими призерами всеукраїнських змагань. Наразі слов'янський жіночий футбол переживає не найкращі часи. Не було залу, де тренуватися, тобто… Я очень много сил времени убила на то, чтобы найти зал, но в итоге нашла вот только весной его. Вот. Приходилось тренироваться зимой на улице, то есть мороз. Но все это дело было, тренировались. Віднедавна дівчатам допомогли із залом. Займаються не тільки на вулиці, а й в стінах міської ДЮСШ. У перспективі і тренування в стінах ДДПУ, відгукнулись благодійники. Наразі ж, хоча й не перемогли, проте отримали нове екіпірування від ротарі клубу «Слов'янська» та «Дніпра». Ми вирішили дівчат підтримати. Ми їх зараз підтримуємо трохи. Я думаю, що вони будуть тренуватися сьогодні. Ми вже договорились тут о їх двохнедільному. В два рази в неділю по часу тренування в залі. Перспектива у нас хороша. Сьогодні говорили про те, що пройде немножко часу, і я думаю, що Україна узнає о команді, футзальній команді дівчачій «Слов'янськ». Вот, вся Україна знає, я думаю, що ми будемо грати в вищій лізі. Сприяти розвитку жіночого футболу пообіцяли і на рівні регіону. Наразі кажуть про будівництво 85 футбольних майданчиків на підконтрольній території Донеччини. Працюють і над розробкою нової програми розвитку футболу, як чоловічого, так і жіночого. 85 площадок будуть толчком тому, щоб розвити на території області футбол по всім возрастам, по всім категоріям, по всім номінаціям. І в тому числі і жінський футбол. Ви бачите, дівчинки грають не хуже мальчишек, показує яркі моменти, красиві голи. Наразі дівчата вже розпочинають підготовку до нового сезону. Попереду чекає кубок і чемпіонат Донецької області та чимало регіональних турнірів.